Ситуація на фронті будемо аналізувати далі з гостем в нашій студії. Сьогодні це Дмитро Жмайло, виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці. Пане Дмитре, вітаю вас, рада бачити в нашій студії. Вітаю вас, пані. Передусім, давайте проаналізуємо Покровський напрямок. Він же ось уже кілька місяців найгарячіший, найважчий. Чому саме сюди росіяни кидають от найбільше сил? Відповідь проста і складна водночас. Через після тих подій, коли вони фактично м'ясом завалили Авдіївський укріпрайон, числом надзвичайно великих жертв, це станом на грудень 23-го року, вони там мали 13 тисяч вбитих. От коли їм вдалося там проломити нашу оборону, вони вийшли на певний такий оперативний простір, де нам дуже важко закріпитися, тому що ми там тримали оборону, фактично з 2014 року. Вони вийшли на цей простір, вони сконцентровують туди основні свої зусилля, тому що понад третину усіх атак росіян, якщо ми беремо всю протяжність лінії фронту, це саме Покровський напрямок. Вони там намагаються просуватися, вони кидають туди надзвичайно велику кількість живої сили. Вони дещо уже, і це тенденція всієї лінії фронту, відходять від отаких масованих атак застосуванням техніки, більше переходять до малих штурмових груп, а техніка в них більше веде вогонь із закритих позицій. Хоча, якщо брати поодинокі ділянки, то вони намагаються все-таки формувати кулаки в надії нащупати якесь слабке місце в нашій обороні. Що вони хочуть найоперативніше? По-перше, після прогресу вони хочуть рухатися далі на захід. Їм хоча б до кінця літа критично важливо перерізати трасу Покровсько-Костянтинівка, щоб значно ускладнити логістику наших військ. Тобто вони там відчувають певну свою перевагу і тому намагаються просуватися за рахунок того, що ми масово застосовуємо FPV-дрони, за рахунок того, що там активно працює наша артилерія, за потреби підключаються резерви. Поки що це просування, воно неспівмірне з тими втратами, які несуть росіяни. А от щодо бронетехніки, на Курахівському напрямку за останній тиждень вже вдруге росіяни кидали такий багато бронетехніки, 57 одиниць, якщо я не помиляюсь, це були і танки, і бронемашини. Чому на цьому напрямку вони задіюють важку техніку? Чому наважуються? Вже вдруге поспіль. В них тактика щупати слабкі місця. Росіяни все ж сподіваються до кінця літа знайти таке місце, де от вони зможуть прорвати нашу лінію оборони і дестабілізувати її, щоб захопити за досить короткий проміжок часу великі території. Там було застосовано, якщо мені зраджу пам'ять, 12 танків, 47 броньованих машин, більша частина танків знищена, чверть машин була знищена. Що вони хотіли? Це підійти ближче до міста Курахово, яке важливе для них, тому що вони беруть руїни сіл, їм потрібна хоч якась перемога. Після Авдіївки такої перемоги немає. Друге, що їм важливо, це вони хотіли вийти на, продовжують хотіти вийти на трасу Мар'їнка-Вугледар, для того, щоб атакувати наші війська, які тримають оборону Вугледара, вдарити нам по тилам. Тому вони хочуть тут фактично опанувати логістичні маршрути і тому намагаються просуватися саме в цьому районі, паралельно масово застосовуючи керовані авіаційні бомби. Але це трошки дивно виглядає. 24 липня вони йдуть от важкою технікою, їх розгромили, вони там ні на метр не прокинулись, їх відкинули. Проходить 5 днів і знову так само. Чому? Росія нічого не вигадала, крім того, щоб робити оці м'ясні штурми. Я вам більше додам. Більшість атак по лінії фронту, особливо де найгарячіші відтинки, вони кидають піхоту. Ця піхота знищується на підходах. Ця піхота ще не евакуйована, лежать російські поранені. Вони фактично по поранених кидають уже наступну групу, яка йде і от просто по тілах своїх вбитих і поранених. Чому вони так роблять? Це питання до їхнього командування. І для нас ця тактика вигідна, тому що ми таким чином збільшуємо більшу кількість живої сили, ніж вони встигають відновлювати. Якщо ми десь за місяць виводимо з ладу, скажімо так, вбиті, поранені, санітарні втрати 35 тисяч, то вони десь до 30 тисяч рекрутують як всередині Росії і наймають найманців по території, по території всього світу, скажімо так. Тому тут вони опираються на свої розвіддані, можливо, в них хибні розвіддані, і вони вірять, що це от саме те слабке місце, де вони врешті-решт зможуть проламати. Але за рахунок того, що працює наша артилерія, працюють наші безпілотні авіаційні системи, нам вдається там триматися. Про Запорізький напрямок. Більд написали, що російська армія готує наступ на Гуляйполе. І натомість українська армія восени може контратакувати. Як думаєте, чи можливий наступ на цей населений пункт Гуляйполе?
Він можливий, і росіяни щупають всю лінію скрізь. Тобто Покровський, зрозуміло, що найпріоритетніше, але інші напрямки вони хочуть відтягнути наші сили. Якщо ми говоримо про Запорізьку область, то вони орієнтовно накопичили там 90 тисяч особового складу. Глобальна чисельність на окупованих територіях України десь уже понад 520 тисяч. І вони за рахунок рекрутингу щиро сподіваються якось до кінця року довести цю цифру до 690 тисяч. Але разом з тим вони і задумуються над проведенням нової мобілізації. Тому чи можливий, відповідаючи на ваше питання, чи можливий наступ на Гуляйполе? Він можливий. Чи буде це пріоритетним напрямком? Ні, я не думаю, що це буде пріоритетним напрямком, тому що для їхньої пропаганди, а в них саме дуже часто вимоги ідеологічні стоять над військовими, все-таки буде повна окупація Донеччини і Луганщини, що вони намагаються зробити з 2022 року. Тому я все-таки не думаю, що тут вони зможуть оперативно перекинути свої сили із Покровська і щоб бити ще й там. То в них остання така спроба, це була саме Харківський плацдарм, там вони нічого не добилися, допомогла і допомога, точніше дозвіл бити по території Російської Федерації, тому все-таки, я думаю, вони і далі будуть тиснути саме там. А що зараз на Харківському напрямку? Чому вони звідти не відходять? Їм дали там по зубам, чому не відійти вже? Вимоги пропаганди – це буде поразка. Російському суспільству треба більше перемог. Вони не можуть покинути цей плацдарм без бою. Вони вже там локалізовані. Найбільше боєзіткнень відбувається в районах Глибокого та Вовчанська. Вони знищили Вовчанськ вже десь на 80% за рахунок КАБів. Не дивлячись на те, що вони не мають там якогось глобального просування, їхні втрати там складають близько 100, десь 100 осіб на день. Вони постійно несуть втрати. Вони все-таки сподіваються якось прорвати нашу там лінію оборони, щоб почати ближче підходити до міста Харкова, щоб почати тероризувати це місто артилерією, щоб вона туди досягала, щоб врешті-решт наше командування змушене було перекидати війська саме для оборони Харківського напрямку. Тому, скоріш за все, вони звідси не підуть, але ситуація допомагає ще й та, що ми в цьому районі можемо бити західною зброєю. Ми, зокрема, вдарили по штабу 6-ї армії, ми знищили деякі системи С-300, С-400, які, власне, обстрілювали Харків. Тому відносно, підкреслюю, відносно, там ситуація стабілізована. Кілька днів тому ви заявили, що зараз росіяни перебувають на піку своєї наступальної спроможності. Чому саме зараз це ви характеризуєте як пік? І що буде далі? Чи можливі просування незначні? Де саме? Просування можливі. Це Покровський напрямок на захід від Прогреса. Більше вони намагатимуться рухатися, повторюся, до цієї траси Покровсько-Сянтинівка. Чому вони на пікові? Тому що ми півроку не отримували західну зброю. Лише за рахунок масового використання FPV-дронів, за рахунок, без перебільшення, героїзму наших військових, ми не допустили великих проривів фронту. Росіяни весь цей час накопичувалися, вони виробляли зброю. Ми бачимо, от впала, наприклад, якість їхньої артилерії, і наша контрбатарейна боротьба стала ефективніша, тому що наші стволи вже переважно західного виробництва, і вони більш якісні. Вони почали масово використовувати керовані авіаційні бомби, щоб підтримувати цей вогняний вал. Тому ми, на жаль, маємо наслідки тої політики наших західних союзників, які от півроку, орієнтуючись на Вашингтон, не надавали нам великих партій зброї. За цей час росіяни укріпилися, і вони розуміють, що літо – це їхня найважливіша, найгарячіша пора, бо коли почнеться сезон дощів, коли почнеться осінньо-зимовий період, вони, скоріш за все, будуть зайняті позиції укріплювати, будувати ті лінії, як ми бачили, наприклад, та ж сама лінія Суровікіна, щоб знову ж таки накопичити резерви і з весни і літа наступного року знову продовжувати свій повзучий наступ. Вони налаштовані на довгу затяжну війну протягом років, і вони від цього плану не відмовляються. Контрнаступ український. Чи готові ми до нього восени, як пише Вільд? Я не думаю, що восени ми будемо здатні на контрнаступальні дії. Я все-таки сподіваюся, що ми на осінь вийдемо на стабілізацію лінії фронту, коли вона стабілізується. Для того, щоб проводити контрнаступальні дії, нам потрібно більше зброї. Президент Зеленський заявив, що з 14 бригад ми укомплектували 3, хоча плани були набагато більші. Для цього потрібно зробити довшу підготовчу роботу. Ось ці удари, які ми наносимо по тилам в Росії, на території Російської Федерації, нафтопереробні заводи, військові
військові об'єкти. Інші бази росіян, їх в 300-кілометровій зоні від кордону майже 200 одиниць. От коли ми критично більше вражимо об'єкти, коли російська передова почне відчувати брак всього необхідного озброєння, від там їжі, води до боєприпасів, коли ми візьмемо під вогневий контроль логістичні маршрути, от тоді ми зможемо говорити про якісь контрнаступальні дії. Але це дуже довга, кропітка робота. Багато чого залежить від зброї, яка нам надходить, бо нам от дають її партіями. Дають, щоб встояти, але не дають, щоб якось розвивати наш успіх. Якщо все це буде, дуже багато але, то за моєю оцінкою, якісь контрнаступальні дії, хоча б говорити про них, ми зможемо вже ближче до Нового року, або точніше з Нового року. З приводу атак на столицю, по Україні запускали росіяни дрони. Одна з наймасованіших атак була напередодні. Як думаєте, чому саме дрони? 89 летіло шахедів, при цьому ми всі їх збили, 100%. Чи можна, по-перше, вважати це рекордом? І, по-друге, чому саме дронами починають нас так масово закидувати? На мою думку, атаки росіян не варто прив'язувати до якихось подій. Передача нам зброї чи якісь геополітичні події. Росіяни атакують тоді, коли вони виготовили достатню кількість, коли вони її доставили безпосередньо до майданчиків запуску, і вони намагаються тоді атакувати. 89 збили. Останній такий рекорд – це був на новорічні свята, коли ми збили 87 шахедів. Росіяни... Але тоді, здається, більше летіло. Ми не 100% збили. Так, ми не 100% збили, тому що вони, якщо мені зраджує пам'ять, застосовували і аеробалістику, тобто вони проводять їхню стратегію перевантаження нашої протиповітряної оборони, коли з різних напрямків різні типи ракет летять, і дуже потрібно тут уже нашим бійцям ППО обирати, яку ціль збивати в першу чергу, яка є більш загрозливою. Росіяни можуть робити шахеди, десь орієнтовно 350 одиниць вони щомісяця виготовляють, саме тому вони їх так масово застосовують. Вони хочуть на 2026 рік вийти на виробництво власних ліній, тому що переважна більшість комплектуючих і далі надходить з Ірану. Вони постійно на території Татарстану мають свій центр, який намагається їх удосконалювати, не завжди, до речі, вдало. Тому вони тільки накопичилися, запускають. Те саме стосується ракет типу Х-101, яких, наприклад, було в 2021 році 50 одиниць, а в кінці 2023 вже 180. Тільки вони накопичують якісь об'єми зброї, вони атакують. Чи можливі атаки найближчим часом? Я думаю, що можливі, тому що росіяни зараз активно перекидають свої літаки стратегічної авіації типу ТУ на ближчі аеродроми в європейській частині Росії, що може свідчити про підготовку нових атак. В Оленію прилетіло, і якось два літака ТУ пошкодили. Це якраз і є реалізація того нашого плану війни з Росії на стратегічному рівні. Ми вже маємо розробки дронів, які можуть бити на відстань понад 3000 кілометрів. Стоїть завдання перед нашим військово-промисловим комплексом виготовлення ракет, які можуть бити хоча б на відстань 1000 кілометрів. Одна із найперспективніших розробок – це ракета Р-360 до комплексу «Нептун», яку намагається адаптувати, щоб вона могла вражати цілі не тільки в морі, але й на земній поверхні. Тому все це триває, і наш військово-промисловий комплекс, він наразі розвивається, і велика кількість компаній вже отримують контракти Міністерства оборони. З приводу ще шахедів. Останнім часом дуже часто вони залітають на територію Білорусі, і під час останньої масованої атаки аж 5 шахедів залетіло. Чому так відбувається? Це спеціально Росія так робить? Чи це несправність якась цих шахедів? Насправді всі перераховані вами варіанти. Є декілька версій, які озвучують аналітики і дослідники. Одна із них може бути це і несправність, тому що те, що я говорив, Казані намагається постійно їх удосконалювати, бо їм дуже часто бракує певних комплектуючих. Дуже часто так само це може бути, перепрошую, тактика їхня, коли, наприклад, шахет влітає в повітряний простір України, виходить в повітряний простір тієї ж Білорусі і повертається уже з іншої частини України. Так було нещодавно, коли він шахет зайшов на Чернігівщину, вийшов в Білорусі, потім зайшов із півночі Київщини вже на правий берег. Крім того, є інформація, що вони намагаються їх використовувати і для розвідки, ставлячи певне обладнання, і що навіть можуть їх, так як він шахет зазвичай іде по маршруту, і коли він збивається з координат GPS, він потім вирівнюється, потім знову ловить сигнал і знову заходить на ціль. Що нібито росіяни добилися того, що вони можуть дистанційно ними керувати на відстані 70 км, і оці виліти на території Білорусі, начебто, можуть їм
допомагати, щоб передати розвіддані, і потім уже ця смертоносна зброя поверталася і вражала об'єкт. Ще може одна із версій, яка є, що це і робота і українських РЕБів, і так само і білоруських РЕБів, тому що в повітряному просторі Білорусі, скоріш за все, вони були небажаними гостями, бо вони піднімали винищувачі саме для їх перехоплення. Тобто версій дуже і дуже багато. Росіяни постійно намагаються удосконалюватися і знаходити якісь нові лазівки для того, щоб відсоток дольотів цієї зброї був більший, і щоб більше не було такого результату, коли 100% запущених машин було збито. Ще така важлива тема – повернення українських полонених додому, військовополонених. Проект «Хочу до своїх». От можливість зрадникам, колаборантам обмінятися, скажімо так, на наших бійців. Наскільки це може бути ефективним? І загалом, як ви думаєте, обмін всіх на всіх можливий? На мою думку, в цьому періоді часу обмін всіх на всіх неможливий. Ми нещодавно випустили наше дослідження, яке опублікували в американському виданні Lawfare. Саме по цьому питанні Росія використовує полонених як важливий інструмент інформаційно-психологічних операцій. Коли полонені із полону телефонують своїм дружинам, зачитують той текст, який їм кажуть, для того, щоб родини полонених виходили, починали якісь акції протесту і будь-які дії. Це перший важливий нюанс. Другий важливий нюанс – фактично кожен український полонений, який повертається додому, це яскраве свідчення тих військових злочинів, які вчиняє Російська Федерація. Втрата ваги, катування, в тому числі сексуальне насилля – це все стає свідченням для майбутнього трибуналу і суду над Російською Федерацією. Крім того, росіяни, ми бачимо, як цінують своїх людей, точніше, взагалі їх не цінують. Їм простіше, ніж повертати своїх полонених, рекрутувати нове гарматне м'ясо, поповнити свої втрати, тому вони неактивно йдуть на саме процес обміну. Чому відбуваються взагалі обміни? Тут величезна міжнародна дипломатична робота і нашого військово-політичного керівництва, і МЗС, і посередників, зокрема Об'єднаних Арабських Еміратів, які всіляко намагаються сприяти ось оцим обмінам. Тому роботи дуже-дуже багато. Питання, як ми зрушимося в цьому питанні, воно залишається, на жаль, відкрите. Але робота, вона не припиняється ні на мить. Стосовно колаборантів, так само, цей проект має право на життя, але маємо розуміти, що колаборанти, вони мають бути цікаві російській стороні. Тобто вони мають мати той об'єм інформації, щоб їх хотіли поміняти, а не щоб просто вони для них були списаним і використаним матеріалом. Не так багато часу у нас залишається, але хочу спитати про події на іншому континенті, от в Малі. Повстанці знищили ПВК «Вагнер». А ця операція, які наслідки матиме? Це є яскравим свідченням того, що російські військові, які би вони точці світу не знаходилися, вони є законною військовою ціллю, бо це військові злочинці. Переважна більшість із групи, яка була знищена, отримали свій бойовий досвід саме в Україні. Стосовно дотичності України до цієї операції, я б не сказав, що ми в цьому якось замішані. Є дійсно інформація, що ми передавали туарегам інформацію, яка допомогла її виконати. Але разом з тим не варто пов'язувати Україну і цих повстанців саме з цієї операції. Стосовно передачі їх в полон, якщо це відбудеться, це поповнить наш обмінний фонд. Це буде важливою іміджевою справою і, відповідно, для контрпропаганди проти росіян. Але це, знову ж таки, свідчення. Так само, як Ізраїль полював за злочинцями нацистської Німеччини, так само і Україна буде робити все, щоб всі військові злочинці були покарані в будь-якій точці світу. Чи можна це назвати таким іміджевим ударом по Росії? Однозначно, тому що Африка для росіян, вона є важливим елементом. Ці ж, це ПВК «Вагнер», вони контролюють певні фінансові ресурси, контролюють певні копалини, зокрема, там копалини золотом, нафтові вишки, з яких вони і годуються для своєї діяльності. Тому кожен такий удар, вони і будуть і далі продовжуватися. Це от буде свідченням, що глобально російська військова машина, вона слабна, і що врешті-решт вона впаде. Пане Дмитре, дуже дякую вам за цю цікаву розмову. Будемо раді бачити ще у нашій студії. Я нагадаю, що з нами в студії сьогодні був Дмитро Жмайло, виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці.